те, що в цьому турнірі не буде тих, хто програв, стало одразу ж зрозуміло на церемонії відкриття. Сюди завітали всі колеги героя. Нагадаємо, що Роман Фурик загинув 9 січня 2015 року біля Станиці Луганської. Герою тоді було 51 рік. Його побратим Андрій зазначив, що всі ми повинні берегти пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за наше мирне небо над головою. Кубок пам'яті Романа Фурика. Напевно, ключове слово тут – пам'яті. Ми повинні пам'ятати всіх тих, хто загинув, для того, щоб ви тут могли зараз грати в футбол, діти ходити в школу і жити в мирній країні. Я думаю, що, в принципі, ми пробуємо організувати цей турнір багаторічним, зробити його. І я думаю, що у нас це вийде. Прийшли на спортивний захід як ті, що добре знали героя, так і ті, котрі хотіли віддати шану пам'яті загиблому. Серед них і колишній співслуживець Романа Любомир Глушков, нинішній голова Коломийської райдержадміністрації. Народний депутат України Юрій Тимошенко розповів, наскільки чудовою була ця людина. А обласний обранець Дмитро Лещук зазначив, що це приклад для наслідування молодому поколінню. Немає більшої честі і ласки у Бога, ніж до тих, що загинули, віддавши життя своє за братів своїх. Особисто я вірю в те, що такі як Ромчик, і зокрема Ромчик, після своєї смерті відразу стали ангелами. Цінність цього турніру полягає в тому, що це ми вшановуємо пам'ять людину, яка не просто людина, яка віддала життя своє за Україну, за нас, за те, що ми могли тут спокійно і вільно ходити по цій нашій вільній незалежній Україні. Тому я кажу, що цей турнір дуже корисний не тільки для тих, хто приймає участь, а турнір корисний для всіх, хто буде дивитись. На прийдешні. Дружина загиблого Уляна подякувала всім, хто долучився до організації та проведення турніру. Вона щиро вражена тією увагою до свого чоловіка, тому заледве стримувала сльози. Я не знаю, наскільки Роман любив футбол. Він ходив з дітьми, коли вони були маленькі, на стадіон «Юність». Вони дивилися футбол по телевізору. Напевно, все-таки більше мотокрос. Він віддавав перевагу. Але футбол дивився і любив його. Я хочу подякувати всім футболістам, які приймають участь в цьому турнірі. Хочу подякувати, хто прийшов на цей турнір, хто пам'ятає про мого чоловіка, хто поважав, любив його. Так само хочу подякувати хлопцям-побратимам, які організували цей турнір. А у турнірі взяли участь футбольні клуби – Коломийські бандерівці, воїни АТО міста Івано-Франківськ, Чорна сотня, Коломийської поліції, Коломийської районної ради та Коломийської міської. Останні стали переможцями змагань. Друге місце – у поліцейських. Футболісти Чорної сотні – бронзові призери. Та головне, що всі учасники залишилися справжніми добрими друзями. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».